Берлін готується до відкриття ринку праці. Із 1 березня в країні спростять процедуру працевлаштування громадян держав, що не входять до ЄС. Днями до Німеччини вже прибули перші фахівці із Мексики. Як їм там ведеться, розповість Тетяна Логунова. Незважаючи на аномально теплу для Німеччини зиму, люди кутаються у верхній одяг і не знімають головних уборів та рукавичок. Лікарня в місті Шверін зустрічає нових працівників. Це медсестри і медбрати, які приїхали на роботу до німецької лікарні з теплої Мексики. Ми дуже раді, що до нас прибули співробітники з Мексики. Ми на них уже давно чекали. Уже трохи знаємо їх з підготовчих курсів. Вони вже навіть говорять німецькою. Усі фахівці – випускники медичного університету мексиканського міста Гвадалахара. Після закінчення навчального закладу ще на батьківщині вони пройшли курси німецької мови, які організували представники Шверінської клініки. Найкраще отримали контракт на роботу в Німеччині. Ми сподіваємося, що вони затримаються в нас надовго, тому прагнемо створити для них комфортні умови, як робочі, так і приватні. Звісно, дім є дім, але ми сподіваємося, що Шверін теж стане для наших нових працівників другою домівкою. Мексиканцям у Німеччині подобається все, окрім погоди. Я щаслива, трохи хвилююся, а ще мені дуже холодно. Лікарня досить велика, я таких ніколи не бачив. Тут є все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу добре. Я би хотів працювати у відділенні швидкої допомоги. Шукати фахівців за кордоном німці змушені через брак власних кадрів. За приблизними оцінками, країні не вистачає щонайменше кілька сотень тисяч працівників. Йдеться про представників найрізноманітніших професій. Це медсестри і медбрати, програмісти, металурги, електрики, інженери та кухарі. Поліпшити ситуацію на німецькому ринку праці має його лібералізація. У березні цього року набуде чинності закон, який спрощує працевлаштування в Німеччині іноземців. Зокрема, громадян держав, які не входять до Європейського Союзу, тобто і українців. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер».